З 4 на 2. Нині така тенденція спостерігається ледь не у всій Європі. Мода на ровери прийшла і в Україну, у тому числі і в Хмельницький. Будівництво першої велодоріжки у місті вже розпочалося. Тепер справа за велопарковками. Зараз кількість велопарковок в місті Хмельницькому, м'яко кажучи, недостатня. Їх біля 60 чи 70. В той самий час, коли в європейських містах з подібним населенням, наприклад, в Любліні їх біля 700, тобто в 10 разів більше. А в Кракові їх там, здається, 2500. Тобто нам є куди рости. Сучасна європейського рівня велопарковка може з'явитися і у Хмельницькому. Проект для створення міської мережі розробили велолюбителі обласного центру. Запевняють, це вирішить проблему нестачі велопарковок у місті. Ми розробили проект Хмельницької міської велопарковки. Чому саме такої міської? Тут був взятий за основу досвід таких міст, як Люблін, Будапешт, де є свій дизайн велопарковки. Особливий та оригінальний дизайн буде і у нашої велопарковки. І ми розробили парковку, яка стилістично нагадує і літеру Х, і серце, і галочку виборів, що ми обираємо там світле майбутнє. Також парковка, саме головне, що вона правильна, тобто вона така, за яку велосипед можна причепити до рами, а не до колеса. На жаль, в Хмельницькому є досить багато незручних парковок, які чіпляються за колесо, їх легко велосипеди вкрасти, колесо може викрутитись, вони можуть впасти, незручні. Окрім того, кажуть велолюбителі, парковка буде практичною та покращить безпеку на дорогах. Ця велопарковка, її можна використовувати як обмежувальний такий паркан, стовпчик на тротуарах, щоб машини не паркувалися на тротуарах, щоб не заїжджали. Це так само буде сприяти безпеці руху пішоходів, оскільки їх контакт з автомобілями буде натуральним чином обмежений. При усіх плюсах парковка ще й дешева у виробництві, адже не матиме зварних швів та елементів. Вона буде відносно недорога у виробництві, бо в ній майже нема зварних елементів. Вона робиться тільки гнуттям труби. Хочемо зробити якісно, з нержавіючої сталі, щоб вона слугувала роками. Таким чином у Хмельницькому може побільшати місць для велопаркування. Проект «Хмельницька міська велопарковка» представлений для голосування на фінансування з бюджету міських ініціатив на 2017 рік. Втім, велолюбителі міста шукають і інші джерела інвестування. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».